Боже, що мені не гоже. Після втрати житла у гуртожитку жителька обласного центру Наталя Афанасьєва разом із сім'єю майже 15 років туляться у однокімнатній квартирі, у будинку, який тріщить. Жінка переконана, влада порушила декілька статей Житлового кодексу щодо надання їй житла. Але чиновники давно винайшли для неї стандартну відмовку. Нічим допомогти не можемо. Чекайте в черзі. Чотирнадцять років тому Наталія Афанасьєва залишилась без даху над головою. Згорів гуртожиток, де вона мешкала разом з неповнолітнім сином. Тоді, у 2001 році, місцева влада надала їм окрему квартиру – 15 квадратних метрів на двох. Але, як стверджує Наталя Миколаївна, влада пообіцяла – це житло тимчасове. Обіцяли мені в течение року предоставим вже другой житло. А це вже временно, извините, з 2001-го. Жінка каже, своєї письмової згоди на таке житло вона не давала. Розповідає, пізніше зверталась у квартирний відділ міськради. Писала листи можновладцям, аби ті дотримались своїх обіцянок і надали інше житло. Але марно, відповіді надходили однотипні. Згідно зі статтею 54 коментарів до правил обліку громадян, квартиру у порядку тимчасового поліпшення житлових умов громадянам надають тільки один раз. Тому надати вам квартиру до підходу черги немає підстав. До речі, в черзі на першочергове отримання житла жінка 601. За даними квартирного відділу міськради, минулого року із першочерговиків квартири отримали 6 сімей. За нехитрим підрахунком, їй чекати ще довго. До того ж, у листах до пані Наталі міськрада зазначає, що їй надали двокімнатну квартиру. У ЖЕКу ж стверджують, квартира де-юре – однокімнатна. Відкриваємо Житловий кодекс, де зазначено, що заселення в одну кімнату осіб різної статі старших за 9 років неприпустиме. Сину пані Наталі на той час було вже 12. До того ж, власниця квартири – інвалід другої групи, має серйозне хронічне захворювання і за законом не може проживати в одній кімнаті з членами своєї сім'ї. Але попри усілякі законодавчі статті та положення, вони удвох мали тулитись на 15 квадратах жилої площі. Я зайшла, була, там плита стояла, там ось це от. Предбанники или что оно такое было, мне сделали, перенесли плиту туда, все, мне там ребенок с семьей не могут находиться вообще. Какая это двухкомнатная квартира, объясните мне, пожалуйста. І квартира була в стані, який не відповідав критеріям санітарних та технічних норм, говорить Наталя Миколаївна. Мувалась в кухні, купалась, крита. Железная. Накрывала воду и купалась. Все. Туалет на ведро его носила постоянно. У меня уже ноги отказывают. Была вода и газ. Все. Канализации не было. Это мы только в этом году хоть как-то что-то сделали. Та додає, гроші збирала 9 років. Жінка показує стіни, вкриті цвіллю та тріщини на стелі. Бідкається. Назбирати на ремонт квартири вже і не мріє. Пенсію отримує трохи більше тисячі. Говорить, пліснявіють і тріскаються стіни не тільки в її квартирі. Це біда всього будинку. Йдемо по сусідах. Перше, що впадає в очі – килими на стінах, за якими люди ховають діри. Ні, я вже не можу. Ото упало, замазало, там упало, заштукатурили. У нас нічого немає, ні кухні, ні води, тут нічого. Люди скаржаться, будинок не ремонтували років 15, покрівлю майже 20. Вона протікає, відмостка відсутня. Результат – будівля поступово просідає, стіни вкриті павутинням із тріщин. Штукатурка зі стелі шматками падає на голову. Тут у нас стоїть ванночка на криші. Вот она тут протекает, там все затекает. Здесь у нас миски стоят, здесь у нас груда, как она называется, не отдушина. Раньше здесь были печи, вот, вытяжки эти, вот. Там тонны кирпича стоят, не дай бог они упадут здесь. Люди розповідають, проблем в будинку багато, адже дім збудований ще до революції і визначений житлом 6-го класу. Але найгостріше питання, яке вони не можуть вирішити багато років – капітальний ремонт даху. Звертались в усілякі інстанції – від ЖЕКу до обласного керівництва. Приходили відповіді, приходили ті обіцяння, що будуть кришу робити, що будуть відмостку робити, тому що дім
значит, уже где-то с 2003 года появились трещины вертикальные на нем тогда. Вот, значит, ну, одним обещанием по сегодняшний день ничего не делалось. Департаменті житлово-комунального господарства нас запевняють, у цьому році дах капітально відремонтують. Чекати залишилось начебто до осені. Прийнято рішення, значить, зараз дана ситуація, потрібен проєкт. Проєкт сьогодні вже утверджений, він є в наличі. В даному випадку смета і сам проєкт знаходяться на експертизі. По окончанню, значить, даного процесу, це буде где-то третій квартал, одразу приступаємо до виконання даних робіт. Значит, выделено порядка где-то около 200 тысяч, но окончательная сумма по проекту и по выполнению будет после экспертизы по проекту, поэтому вот. Но предварительная сумма вот эта. Там 670 квадратных метров кровли, шиферной кровли. Наталія Ячкалова, телевізійні новини Миколаївщини.